Нумізмат Ростислав Савов розповідає, що монету «Подільський півгріш» довго не могли ідентифікувати. Це монета Подільського князівства. Про неї було ще відомо з історичних документів 14-15 століття і раніше. Але саму монету, як таку, були великі сумніви, чи вона взагалі існує, чи це може бути просто лічильна одиниця, чи щось таке. Але в 2003 році в Дунаївцях, під Дунаївцями, був знайдений екземпляр цієї монети. При дослідженні виявився тим самим подільським півгрошем, про який було відомо з історичних документів. Дослідник додає про значення монети в часи Подільського князівства. Ми провели атрибуцію цієї монети і довели, що вона належить до карбування подільського князя Костянтина Коріатовича. Ростислав Савов каже, що на сьогодні це найстаріша монета на Поділлі, яка збереглась до наших часів. Директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець також брав участь у дослідженні та ідентифікуванні цієї монети. Говорить, її основна цінність – підтвердження існування незалежного державного утворення. Важливо знати тому, що ми говоримо про державність України. І ми сьогодні говоримо про карбування монети в Подільському князівстві в другій половині 14 століття, а це означає, що дійсно Подільське князівство було державним утворенням, яке мало, окрім війська, окрім правової системи, ще й мало свою фінансову систему. В даному випадку на монеті з однієї сторони зображено герб Коріатовичів, а це Георгій Змій-Борець, який вбиває змія, це їх родовий герб. А на зворотній стороні в одному типі монет зображено щит, на якому є герб угорських королів з династії Анжу. Заступниця директора Хмельницького обласного краєзнавчого музею Тетяна Смолій розповідає, вперше в історії музею експонат був придбаний за кошти, зібрані через соцмережі. Науковці, колектив музею довгий час мріяв отримати в колекцію музею, враховуючи її історичну цінність. Є у нас такі так звані друзі музею, які приносять і дарують предмети. Додає, один з них хмельничанин Сергій Довжанський і запустив в соцмережах акцію зі збору коштів, аби придбати монету. Якось в розмові ми з ним поспілкувалися і розповіли про цю свою мрію, що от хотіли би мати все-таки от півгрошик у своїй колекції, але не маємо можливості. Пройшли місяці і з'являється цей Сергій Довжанський, який каже, що ми хочемо подарувати, я хочу подарувати вам цю монету. Додає, до збору коштів долучились люди з різних регіонів України. Кошти перераховувались не лише з Хмельницької області. Тобто люди зі всієї України, по суті, прийняли участь в даній акції електронній, для того, щоб придбати для нас цю монету. І вона нарешті дійсно була придбана і подарована нам. Монета виставлена в краєзнавчому музеї як експонат місяця. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.